Це центр селища Антоніни Красилівського району. Віднедавна ще й центр нової об'єднаної територіальної громади. 29 жовтня тут пройдуть перші вибори. І на цих виборах це єдина громада, де за крісло очільника будуть змагатися два кандидата. Звичайно, були чоловіки, але останні 12 років у нас посаду займає селищного голови жінка. Претендують на це крісло дві жінки. Обидві в ньому встигли покерувати, але тоді, коли Антоніни ще не були центром об'єднаної тергромади. Вчитель за освітою Валентина Пасічник працювала селищним головою з 2006 по 2010. В моїй програмі найголовніше – люди. Ми маємо знайти в усіх селах оту вудочку, за рахунок якої ми будемо ловити рибу. І ми її знайдемо, але знову повторюю, тільки разом з людьми. До створення в Антонінах центру об'єднаної тергромади у цьому кабінеті господарювала Наталія Кондратюк. Обійняти посаду голови вона може втретє. Каже, що за роки при владі зібрала надійну команду, знає проблеми і Антонін, і навколишніх сіл. Багато є тих проблем, які сьогодні озвучили люди, донесли і сама побачила ці проблеми. В першу чергу наблизити послуги для населення. Буде сформований і соціальний, і пенсійний відділ, і земельний відділ, і буде свій вже реєстратор. Антонінська єдина на цих виборах тергромада, де і серед кандидатів у депутати більше жінок, ніж чоловіків. Ну, хватить вже. Я прожив 50 років при мужиках, мужики керували, вже можна і жінки хай керують, більше вдома хазяйки, хто жінка ж. Керувати і працювати є над чим. В Антонінах, кажуть місцеві жителі, погані дороги, немає громадського туалету, обмаль роботи для молоді. А ще треба відновлювати історичні будівлі. У нас дома дуже старіний. Перекривати дахи треба, бо дуже течуть. В кожному селі є одна і та сама проблема. Це нема куди дітись молодежі, нема що робити інфраструктуру, я взагалі мовчу. Навести порядок, лад якийсь в душах більше, напевно, в душах людей. Новоутворена громада, яка у неділю обирає собі владу, об'єднала навколо себе 17 сіл. Сім'я Рибачуків живе у Маленках. Це за 8 кілометрів від Антонін. Щоб у нас була в першу чергу дорога хороша, щоб могли машини ці їздити і люди ходити нормально. Якийсь благоустрій села, щоб був, щоб десь. У нас то вже все фактично немає нічого в селі. Після виборів до ради об'єднаної тергромади увійде 22 депутати. Хто це буде, жінки чи чоловіки, нові обличчя чи вже знайомі, селян хвилює мало. Від нової влади чекають змін.